Вітаю! Ви дивитесь новини на телеканалі S+. Сьогодні у випуску. Річний звіт голови Донецької обласної державної адміністрації та наукова конференція у Слов'янську. Це та інше в матеріалах моїх колег. А спочатку трохи статистики. Коронавірусна хвороба забрала ще 7 життів на Донеччині. За минулу добу, 28 грудня, лабораторії повідомили про 374 хворих. Найбільше нових випадків у Маріупольській ОТГ – 210. А також 89 у Краматорській, 15 у Мирноградській, 14 у Мар'їнській, 11 у Лиманській та 10 у Слов'янській об'єднаній територіальній громаді. Загалом з початку епідемії COVID-19 на Донеччині діагностовано у 35 562 осіб, 25 267 пацієнтів одужали. У Краматорську пройшла підсумкова прес-конференція щодо роботи Донецької обласної державної адміністрації в поточному році, звітував очільник області Павло Кириленко. Що було виконано та які плани на наступний рік, дізнавались наші кореспонденти. У Краматорську відбулася підсумкова прес-конференція щодо роботи Донецької області за 2020 рік. COVID-19 – це одна з головних проблем цього року. Як зазначає голова Донецької облдержадміністрації, боротьба з хворобою продовжується і має стабілізований вигляд. Наразі у Донецькій області працює 24 лікарні та отримана понад 1000 закуплених за рахунок субвенцій з державного бюджету кисневих концентраторів. Загалом на боротьбу з COVID-19 з обласного бюджету було виділено та передбачено 135 мільйонів гривень. Вказані кошти були розподілені на медичні препарати, засоби індивідуального захисту та придбання необхідного обладнання. Наразі у нас 24 лікарні надають спеціалізовану медичну допомогу, всього планувалося 28, зараз це 24, які є законтрактованими з Національною службою здоров'я України. По забезпеченню киснем ліжко-місць станом на сьогодні це 77,7% забезпечення киснем від ліжко-місць, які передбачені. Також цьогоріч відбулись ремонти низки автомобільних доріг та мостів. Загалом відремонтували 16 автомобільних шляхів та 2 мости. Наступного року служба автодоріг планує відремонтувати капітальними та поточним ремонтом ще 7 доріг державного значення. Значних результатів, крім того, ми досягли у ремонті доріг, мостів по лінії Департаменту розвитку базових галузей промисловостей. Відремонтовано 2 мости та 16 доріг, з них під'їзні до опорних шкіл 3 дороги. Службою автодоріг у Донецькій області, це за рахунок субвенції держбюджету, кошти, які спрямовані через «Укравтодор», відремонтовано 115,7 кілометрів автомобільних шляхів. За підсумком року у Донецькій області відбулось зменшення валового прибутку підприємств в порівнянні з минулим роком. Як зазначають у департаменті економіки, точних цифр допоки немає. Але за неофіційною інформацією, скорочення обсягів ВВП становить 3%. За результатами того, що у нас з вами був карантин, буде невелике скорочення показників. Цифри поки що немає. За 9 місяців є скорочення. Як буде за рік? Як тільки скорочення ВВП за 9 місяців 2020 року в порівнянні з 9 місяцями 2019 року? Так. На наступний рік очікується продовження проєкту «Велике будівництво», в якому Донецька область займає перше місце. Також однією з головних цілей 2021 року – це створення комфортних умов для різноманітних послуг. А у Слов'янську знову не змогли зібрати засідання депутатської групи з підготовки другої сесії міської ради. Це була вже третя спроба. Очікували кворум, але 29 грудня з 13 депутатів знову прийшли лише 5, в той час, коли потрібно як мінімум 7. Одні і ті ж члени робочої групи не з'являються на засіданні, фактично саботуючи його. Тому сьогодні тут присутні ті члени робочої групи, які постійно відвідують засідання. І ми виступаємо з заявою, просимо міського голову скликати позачергову сесію, наприклад, там 11 січня наступного року, та змінити склад робочої групи для того, щоб конструктивно попрацювати. Нагадаємо, що робоча група має затвердити регламент та сформувати постійні комісії міської ради. Врешті-решт депутати мають дійти згоди, сподівається Олександр Беліменко.
Це перші кроки, де йде торгівля. Ну, давайте бути відвертими, я не намагаюся тут приховати щось. Особисто зі мною, до речі, ніхто не намагався домовлятися, да, і торгуватися, але я розумію, що ці процеси йдуть. І саме навколо цих процесів оцей саботаж і відбувається, що ви нам дайте те, а ми вам проголосуємо. Тож, чи вдасться депутатам врешті-решт домовитись та відкрити другу сесію, побачимо, але вже в наступному році. Перестало битися серце відомої мешканки Слов'янська Емми Яблучанської. З 1964 по 1978 рік вона була головним архітектором міста, а до середини 90-х працювала головним архітектором Слов'янського району. У період її роботи розпочалося будівництво, яке зробило Слов'янськ сучасним. Саме тоді соборна площа міста набула свого теперішнього вигляду. Шовковичний парк, сквери, газони, квітники – все це 40 років тому було закладено нею в проєкті перетворення центру Слов'янська. Пам'ять про Емму Дмитрівну Яблучанську назавжди залишиться в серцях вдячних жителів міста. Телеканал «С+» висловлює глибокі співчуття рідним і близьким. 27 грудня у Краматорську нетверезий водій двічі за ніч скоїв ДТП, а на одному з них ще й втратив номерний знак свого авто. Перше трапилося на вулиці Ярослава Мудрого. Порушник врізався в припарковану «Тойоту» та поїхав геть, залишивши номерний знак. Чоловіка знайшли на вулиці Героїв України, де його автомобіль наїхав на перешкоду. 24-річний місцевий мешканець мав ознаки алкогольного сп'яніння, але пройти медичний огляд відмовився. За низку порушень водій отримав одразу 4 адміністративні матеріали. Надалі його чекатиме суд. До слова, минулими вихідними у Слов'янську та Краматорську патрульні виявили 5 водіїв у нетверезому стані. У Слов'янську пройшла наукова конференція. Це перший міський етап всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт Малої академії наук. В цьому році конференція відбулася у 22-й раз. Саме стільки разів участі беруть учні педагогічного ліцею. В цьому році її вперше проводили в режимі онлайн. Цей 22-й рік поспіль проходить ця конференція, яка вже кілька років вона є першим етапом, першим міським етапом Малої академії наук. І вона так само принесла дітям перші місця, призові місця. Вона так само вже вирізнила тих дітей, яких ми будемо готувати на обласні змагання. Ніякий карантин, ніякий страх, да, спілкування сьогодні не може викорінити бажання більше знати, бажання саморозвиватися, бажання побачити своє наукове майбутнє. Чим завжди відрізнявся наш Слов'янський педагогічний ліцей, і ця робота, мені здається, ну, вона буде стільки буде жити наш навчальний заклад. Оксана Бабенко розповідає, не дивлячись на перешкоди, з гідністю провели перший міський етап. Окрім ліцеїстів, участь в конференції взяли учні 12-ї школи. У цьому навчальному році ми проводили дослідження у межах 2 відділень. Це відділення природничо-математичних дисциплін і природничих наук і відділення суспільно-гуманітарних наук, куди увійшли, безумовно, не тільки історія, психологія, педагогіка, але й філологічні дисципліни, які дуже завжди активно розвиваються в ліцеї. Хочу сказати велике спасибі 12-й школі, яка завжди підтримує, ніколи не полишає наш перший етап. І подякувати учителю крайній Зої Миколаївні за те, що вона готує вже кілька років поспіль роботи і дітей з економіки. Тож кінець року в ліцеї такий же активний, як і початок наступного. Потрібно дооформити роботи для здачі в МАН, а потім готуватись до обласного та всеукраїнського етапів. Минулого разу ліцеїсти посіли 6 перших місць на обласному етапі конференції. Ці перемоги змушують учнів та вчителів працювати ще активніше. Такими були новини сьогодні. Побачимось завтра в цей же час. Залишайтесь з нами та будьте здорові!